21 столітті автомобілем на дорозі вже нікого не здивуєш. За статистикою, майже кожна третя людина вміє керувати транспортним засобом та має на це відповідний дозвіл. Однак, чи можна назвати всіх цих людей автомобілістами? Детальніше про професію та про особливості роботи дізнаємося з нагоди Дня автомобіліста. В День автомобіліста прийнято вітати всіх водіїв та осіб, які керують різного роду транспортними засобами. Своє професійне свято відзначають і інструктори, які, власне, і збільшують кількість нових кермувальників на дорогах. Пан Василь навчає водінню вже понад 30 років, тому добре знає, наскільки різними бувають ситуації на дорозі та як змінювалася ситуація з рухом в нашому місті. З кожним роком все складніше. Много машин пригнали, заграничних, іномарок, більше складніше їздити по городу. За свій робочий стаж я навчив багато учнів, і ті, що ходили на заняття, усі почти виконують правила дорожнього руху. Інструктор розповідає, що навчитися водінню не складно. Головне – мати бажання та розуміти всю відповідальність за кермом. Цей процес не такий швидкий, як буває. Перед тим, як сідаєте в автомобіль, повинні вивчити всі правила дорожнього руху. Учоба триває в нас 13 тижнів. В то входить практичне та теоретичне заняття. І також входить туди водіння. Після двохтижневого заняття переходить теорія. Ми починаємо вчити на автодромі. Майбутні водії можуть показати свої навички, які навчилися на теоретичному та практичному занятті. Після освоєння теоретичних знань та здобуття практичних навиків, майбутній водій підтверджує свою готовність до керування автомобілем шляхом здачі іспитів. Після закінчення в автошколі вони повинні здати внутрішній іспит з правила дорожнього руху та будови та експлуатації автомобіля. Потім ви можете здати екзамен у сервісному центрі МВС України із правила дорожнього руху та теоретичного та практичного заняття. Кожному майбутньому водієві необхідно багато практики, щоб стати досвідченим та впевнено маневрувати на дорозі. Проте, якщо ви все-таки вже сіли за кермо, то не забувайте дотримуватися правил дорожнього руху, навіть на перший погляд незначних. Саме головне під час навчання не пропускати теорію та практичні заняття. Саме складніше то навчитися правильно рушати. Щоб правильно рушати, треба чувствувати кожну педаль. Як і щеплення, так і тормоз, так і газ. Якщо ви не почувствуєте ні щеплення, ні газ, ви не будете їздити. Вам правильно треба все, щоб ви почувствували цілу машину. У нас є багато аварій, що ігнорують, що правий поворот, що лівий не включають, не показують на колах, як виїжджають, чи туди-сюди. Після того стається багато аварій. Під час руху, коли ви робите якийсь манер, ви мусите показати або правий, або лівий поворотничок, щоб другі машини бачили, куди ви їздите. Сьогодні хочеться ще раз нагадати автомобілістам про необхідність дотримання ПДР та попросити їх бути уважнішими за кермом. Транспортні засоби на сьогоднішній день це не просто розкіш, не атрибут розкошу, а це в першу чергу на сьогоднішній день як засіб до існування, засіб до благополуччя своєї сім'ї, тому що в основному всі роботи виконуються через транспорт. І разом з тим, трошки таке легковажне ставлення до транспортних засобів якраз і приводить до дуже сумної статистики. За 9 місяців цього року поточного скоєно більше 137 тисяч аварій дорожньо-транспортних пригод. Тож стати автомобілістом не так уже й складно, особливо зараз, коли маємо всі умови для навчання. На сьогоднішній день дуже багато є навчальних закладів, які навчають. Перед тим, як записатися в якийсь, піти навчатися в навчальний заклад, обов'язково ознайомитися з матеріально-технічною базою. Водій – це людина, яка кермує транспортним засобом. Автомобіліст, у свою чергу, це той, хто абсолютно все знає про своє авто. Тож цього дня не забудьте привітати всіх автомобілістів України, адже це надзвичайно відповідальна і важлива професія.